Перед початком роботи сесії дозвольте здійснити приємну і почесну місію. У нас сьогодні присутні діти та їхні батьки, діти, зокрема, які набрали 200 балів по закінченню навчального року. Мені дуже приємно, в цьому році діти показали високий показник. А також присутній у нас наш чемпіон, скажімо так, Дмитро, який представляв наше місто, нашу країну на паралімпійських іграх. Він паралімпієць, який зайняв почесне третє місце, так, Дім? Який ніс прапор України в Німеччині. В цьому році національний мультипредметний тест проходить з трьох предметів. Це українська мова, математика, це два обов'язкових предмети, і третій предмет був за вибором. Дуже приємно, що шестеро випускників від наших закладів освіти набрали максимальну кількість балів, це 200 балів. А саме, це Петренко Аліна, яка отримала 200 балів з двох предметів. Петренко Аліна – учениця, випускниця школи номер 7, математика та українська мова. Дякую. Молодець, так тримати. Дякую. І два сертифікати. Два сертифікати, да. Дякую. Козачик Єгор, випускник школи номер 3 колегіум, 200 балів з математики. Тримати. Западой Даніїл, випускник школи номер 7, 200 балів з математики. Кузовець Анна, випускниця школи номер 11, 200 балів з української мови. Бага Чвереніка, випускниця школи номер 12, 200 балів з математики. І Кучеренко Єлизавета, випускниця гімназії, 200 балів з англійської мови. Предмет для вибору. Переходимо до спортивних досягнень. Грошовий сертифікат у розмірі 30 тисяч гривень вручається Подгорському Дмитру, який в цьому році брав участь у спеціальній міжнародній олімпіаді, яка проходила в Берліні. Така олімпіада проходить один раз на 4 роки. Команду з легкої атлетики представляли 5 спортсменів з України. Один з них був з міста Сміли. Привітаємо Дмитра. Ну і, звичайно, грошовий сертифікат ми вручаємо його тренеру Дем'яненко Ніні Трохимівні. Дякую. Ніна Трохимівна, Сергій Васильович, дякую. Я вам скажу, що це перемога не тільки Дімера і моя. Дякую. А це перемога вас усіх. Ми мали всі необхідні умови підготувати Діму. Він виступав 23 рази на всеукраїнських змаганнях. В тому числі 7 разів він їздив у Бахмут. Він знає, у Бахмуті він ставав чемпіоном України. Ми трошки скривали, тому що він, ви знаєте, що він учасник спеціальної міжнародної олімпіади. В Одеса він був 3 роки тому, там зайняв 4 місце. До речі, він тут на змаганнях у Берліні він зайняв 3-те призове місце. На дистанції 400 метрів він чемпіон України був на 100, 200 і в стрибках. А тут дистанція трошки була не його. Але нічого. На естафеті, яку представляла Україна, 4 легкоатлети, 2 хлопчики і 2 дівчинки, вони зайняли перше місце, але хлопчик з синдром Дауна із Луцька перейшов на 3 сантиметри доріжку і дискваліфіковується, так би в нас був би чемпіон і золотою медаллю. Але я вам всім смілянам дякую за підтримку, тому що ці дітки вимагають особливих умов для тренувань і змагань. І ми це відчуваємо, що ви нас завжди допомагаєте. Дякую.